Мої вітання на Суспільному. Тема дня. Сьогодні для вас у студії працює ведуча інометражка, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Говоримо сьогодні про те, наскільки Хмельницька область конкурентно спроможна на ринку туристичних послуг. І про це ми будемо говорити з гостем нашої студії. Отож, знайомтесь, у нас в гостях сьогодні Ігор Западенко, заступник директора Державного історично-культурного заповідника Меджибіж та член Національної спілки краєзнавців України. Мої вітання нашим шановним глядачам. Вітаю вас. Ми також раді вас вітати. І давайте почнемо із загального. Все ж таки, ви як співавтор путівника, туристична Хмельниччина, знаєте всі маршрути. Скажіть, який туристичний ресурс на сьогодні має Хмельниччина? І відокремте, загальний ресурс, так, і той, який дієвий. От було б цікаво. Для того, щоб оцінити наш туристичний потенціал нашого регіону, нашої Хмельницької області, я би хотів почати з того, що 12 квітня цього року у мене була можливість взяти участь у семінарі, міжнародному семінарі, який проводило Міністерство культури у Харкові, присвяченого європейським культурним маршрутам. Тобто це та програма, яка здійснюється за підтримки Ради Європи. У низці країн, це близько трьох десятків країн, до яких лише цього року долучається Україна. Цікаво порівняти наші можливості, можливості Хмельницької області із тими очікуваннями, із тими вимогами, які мають європейські культурні туристичні організації до організації туристичних маршрутів, і з тими очікуваннями, які мають закордонні відвідувачі, закордонні потенційні туристи. Але у першу чергу з тими очікуваннями, які мають туристи наші. Тому що найперше ми ж, звичайно, дбаємо про своїх земляків, про те, щоб якнайкраще дати їм можливість і пізнання, і розваги, і відпочинку у нашому краї. Так от, що цікаво. Щодо потенціалу, який закладений у визначних місцях, я свідомо не кажу пам'ятки, тому що пам'ятки – це дещо така більш вузька категорія, у визначних місцях, пов'язаних із культурою, із історією, із природою, потенціал Хмельниччини надзвичайно великий, мабуть, навіть більший, аніж ми те усвідомлюємо. І от саме цей семінар, ті спікери, які виступали там, вони допомогли трошки інакше поглянути на цей потенціал. Адже, як наголошував, наприклад, міністр культури Євген Нищук, під культурою, під культурними цінностями, пам'ятками, які варто побачити, серед яких варто бути, через які варто прокласти туристичні маршрути, це не тільки, скажімо, там 1850-ті чи там 1750-ті роки, це вже нині є 1950 рік, 1980-ті роки, вони також мають свій культурний шар, який використовують європейські країни для того, щоб скласти ось цю туристичну основу, цю туристичну сферу. І що стосується нашої Хмельниччини, ми можемо запропонувати туристові як іноземному, так і туристові-екскурсантові вітчизняному надзвичайно великий спектр маршрутів, якими варто пройти, проїхати, які варто відвідувати. До речі, з приводу культурних маршрутів Європи. Минулого року був аналогічний семінар, коли Україна готувалась. А він називався так, що культурні маршрути Європи – візія української участі. І тоді саме перший заступник міністра культури України Світлана Фоменко сказала таку річ, що мета цього головного проєкту – популяризація туризму та спільних цінностей
і розмаїття Європи, я цитую, невід'ємною частиною якої є Україна. І програма будується на основі історичних та культурологічних досліджень, які б могли зацікавити туристів, і наші переваги не лише культурологічні, але й економічні. Тобто ця програма має на меті, що туризм – це економіка, пов'язані речі. Так от, мені цікаво, як сьогодні оцей європейський досвід має втілювати Хмельниччина, аби дійсно вийти на конкурентний рівень і задовільнити вимоги оцього насправді європейського туриста, який він має. Так, дуже цікаво порівняти от візію минулого року щодо участі України у європейській туристичній галузі і те, що ми маємо на сьогоднішній день. Цього року Україна вже буде робити практичні кроки для того, щоб увійти у цю сферу європейського туризму. І пропозиції наші, саме от ті культурні надбання, ті природні надбання, вони абсолютно відповідають тим європейським візіям. Тобто ми маємо надзвичайно різноманітну культуру, а вона, до речі, для Хмельниччини пов'язана із тим, що саме Хмельниччина завжди була, ну, тобто край, який сьогодні являє Хмельницька область, тобто ця частина Поділля, частина Волині, ми ж на межі, на поєднанні цих регіонів. Ми завжди були на поєднанні Сходу і Заходу. Тут зустрічались, навіть сказати так можна, азійський схід і європейський захід. Ми завжди були на перетині торговельних шляхів, військових шляхів, тому що край надзвичайно цікавий і цікаво було володіти ним. Ми знаходимося на перетині релігій, культур. Це все буквально у нас. У нас на Хмельниччині є перетин, наприклад, є представлені культури як західна католицька, так і культура східна православна, так є юдейська культура. Тут є, можна навіть знайти сліди мусульманської культури, це якщо казати тільки у плані релігії, які впродовж століть визначали культурні пріоритети і устрій людського життя. Ми маємо присутність різних народів. Якщо, наприклад, взяти Кам'янець-Подільський чи Меджибіж, то там завжди міські спільноти формувалися із руської, польської, вірменської, єврейської громад, плюс ще були національні громади. Ці суміші надзвичайно цікаві. Звичайно, вони більше виражені у містах. До речі, саме на міських урбаністичних шарах культури, спільнотах наголошується зараз, це вони найбільш цікаві зараз для Європи. Хмельниччина дуже цікава. Плюс додаємо природний наш потенціал. Це від Полісся на півночі до таких подільських теренів, таких цікавих ландшафтів центру, до Дністра на півдні, там, де ми можемо знайти буквально такі моделі кримського, південного берега Криму, ми можемо знайти у нас і їх показати. Надзвичайно високий цей комплекс, великий комплекс різних цікавинок. Інший момент, так. Що очікують від нас потенційні європейські партнери, вони наголошують на тому, що кожен об'єкт, кожен комплекс, кожна пам'ятка, кожна локація має бути вже готовою для прийому туристів, вона має бути діючою, вона повинна мати відповідну інфраструктуру для прийому туристів. Тобто це і харчування, і розміщення для проживання, і якісь розваги,
і комплекс, можливо, якихось місцевих автентичних таких надбань, ремісничих, якихось господарчих, на кшталт зеленого туризму. Це все має бути сертифіковане відповідно до європейських норм, і місцеві бюджети мають ще передбачити у собі членські внески до тих асоціацій. І що найважливіше, це все повинно мати відповідного рівня комунікації, тобто дороги. І відтак, незважаючи на ось такий величезний комплекс, який ми можемо запропонувати, як Хмельниччина, так і вся Україна, лише цього року, того року ми казали про візію, цього року ми вже шукаємо шляхи, якими ж можуть європейські культурні маршрути зайти до України. І із всього розмаїття тих вже готових маршрутів, які стосуються або, наприклад, давнини до історичної, це все тематичні маршрути, або, скажімо так, гастрономічного туризму, що стосується місцевих, скажімо, культур, продуктів споживання, виробництва і так далі, це надзвичайно популярне зараз, або, наприклад, архітектурних, починаючи від архітектури давньої, закінчуючи архітектурою тоталітарних режимів, є і такі маршрути. Виявляється, що єдиний маршрут, який поки що змогла запропонувати Україна, це маршрут Via Regia, який є маршрутом, який сполучає від Іспанії, йде на схід, фактично він заходить до України. Це той комплекс шляхів, який сполучав завжди захід і схід Європи і сходом Азії. Це єдиний маршрут, в який зараз входять Львів, Рівне, Луцьк, Київ. А це саме той напрямок, який відрізняється вже більш-менш готовою інфраструктурою. Готовою інфраструктурою і прийнятними комунікаціями. Тобто, поки що для нас, для центральної частини області і для південної частини області, навіть для Кам'янця-Подільського, нашої дійсно такої ключової, нашого ключового козиря. Ну і, звичайно, я кажу і про Меджибіж, тому що ми розвиваємось, намагаємось запропонувати також свої рідні принади для туристів. Для нас поки що залишається відкритим питання саме комунікацій. Для Кам'янця це питання вирішене, для нас, для Меджибожа, інфраструктури туристичної. Лише тоді можна говорити про направлення європейського туриста до нас. Але все ж таки, якщо вже говорити про державний історико-культурний заповідник Меджибіж, так, ви залучаєте туристів до себе чи тільки приймаєте? Ми не є туристичною організацією, ми є радше туристичною локацією, тобто ми є об'єктом, комплексом об'єктів, який приваблює туристів. Але ми активно працюємо із тим, щоб цей потік туристів збільшити. Правильно, а хто відповідає за те, щоб все ж таки оці комунікації, інфраструктура були створені для того, щоб задовольнити будь-якого туриста? З ким ви працюєте? Насамперед, ми працюємо і намагаємось працювати на перспективу із місцевою владою. Для Меджибожа це є об'єднана територіальна громада, яка утворена у кінці 2015 року, і хоча вже це є певний час, певний досвід напрацьований, але все одно він є, ми розуміємо, що він є часом ще становлення. Що стосується промоції нашого комплексу об'єктів Меджибіжської фортеці, тих пам'яток, що є на території Меджибожа, самого Меджибожа як найдавнішого містечка Подільського краю, в якому, до речі, кількість пам'яток на душу населення, чи, скажімо так, швидше на тисячу населення, воно точно таке саме, як і у Кам'янці-Подільському, тільки населення менше.
Що стосується промоції, ми працюємо всім колективом заповідника, залучаючи всі можливі доступні нам медіа, засоби, організацію таких подій, як Ніч музеїв, Гарбузова ніч, Гончарний фестиваль у колі друзів, фестиваль з байкерським зльотом «Український меджибіж». Це я тільки називаю тільки події цього сезону, навіть поки ще без дат. Тому що це вже, як кажуть, буде реклама, але вона буде в наших медіа. Ми тут співпрацюємо саме із представниками медіа, із журналістами, із нашим телебаченням, із сайтами і так далі. Тобто ми забезпечуємо той потік туристів, який на кінець минулого року, у минулому році, склав 47 тисяч відвідувачів. Це для лише тільки Меджибіжської фортеці самої, для нашого заповідника. Враховуючи те, що населення самого містечка Меджибіж становить близько 1200 чоловік. Але скажіть, оця рентабельність тих промоцій, які ви робите, вона осідає якось в бюджеті? Вона є допомогою для бюджету, тому що, звичайно, ми фінансуємося із бюджету. Культура, об'єкти культури, вони завжди потребують вкладень, але значну частину надходжень ми забезпечуємо саме за рахунок відвідувачі, саме за рахунок туристів, екскурсантів. Що це дає нам? Це нам дає можливість наймати на літній період додатково персонал, який додачу до основного, який дає можливість обслуговувати цих відвідувачів. Це дає нам можливість продовжувати наші дослідницькі, археологічні роботи, інше дослідження. Це дає нам можливість вести видавничу справу. Тобто це для нас є суттєвим. Ну, до речі, якщо ми говоримо про Меджибіж, про туризм внутрішній і міжнародний, дуже цікава річ. А з кого складається, з яких частин складається цей туристичний потік? Що цікаво? Зняли моє наступне питання з язика. Мені теж цікаво, хто створює найбільший потік. Так. Це, ну, практично майже повністю, це наш вітчизняний відвідувач, вітчизняний екскурсант. До речі, різниця між екскурсантом і туристом, ми от не завжди вірно вживаємо це слово, то туризм, загалом прийнято так, що туристом вважається той, хто прибув на якусь локацію і хто провів там, ну, принаймні добу, переночував, отримав весь комплекс послуг. Тому наші відвідувачі, вони більше є екскурсантами, тобто вони проводять певний час і вони слідують далі за своїм маршрутом. Ми хочемо, звичайно, перетворити їх на туристів, на те, щоб вони могли у Меджибужі і отримати якісь атракції, щоб вони могли там і провести вечір, провести ніч. Тут ми маємо працювати, і ми працюємо і переконуємо у тому місцевих мешканців і місцеву владу. І якісь зрушення, ми впевнені, що вони будуть в цьому плані. Але що стосується самої структури. Іноземного туриста зараз, ну, важко порахувати це у відсотках, але це дуже-дуже маленька частина. Чому? Раніше вона була більшою, але наші драматичні події 2013-2014 років, вони трошки відлякують тих самих туристів із-за кордону, які раніше слідували транзитом і на Одесу, до речі, закрився з відомих причин Крим. Тому іноземні туристи, які хотіли б отримати повний комплекс відпочинку і атракцій у Україні, цей потік зменшився. Хоча він починає збільшуватися знову і знову. І це нас спонукало до того, що серед наших працівників вже є двоє працівників, які володіють англійською, вільно володіють англійською мовою, які можуть спілкуватися із туристами англомовними. Так само у нас є можливість і польською мовою проводити, це ми робимо. Але це тільки частина.
Найбільшу частину становлять наші вітчизняні відвідувачі. І вітчизняні – це українці чи це подоляни? Це українці. Це українці. Це є і Вінниця, і Київ, західні області України, Львів. Вони свідомо їдуть до Меджибожа. І, до речі, музей пам'яті Голодомору завжди входить в їхні туристичні програми, в їхні туристичні маршрути. Але що цікаво, серед тих вітчизняних туристів, вітчизняних екскурсантів, відвідувачів, як ми бачимо за нашою статистикою, переважають останніми роками, і збільшується частина відвідувачів сімейних груп, дружніх груп, тобто таких індивідуальних, які займаються подорожами, які планують для себе подорожі вихідного дня, десь збираються якоюсь компанією, товариством або родиною і їдуть самостійно. Зменшується за останні роки, зменшилася частка великих груп, які організуються туристичними агенціями. Великих автобусів ми маємо набагато менше. Але за рахунок саме сімейних груп кількість відвідувачів постійно зростає. Це, до речі, от привід замислитися при плануванні, при перспективному плануванні туристичної діяльності. Пане Ігорю, давайте нагадаємо зараз нашим глядачам, як відкривався туристичний сезон у Кам'янці, що цього року запланували там, а потім повернемося у студію далі для розмови. Концепція цьогорічного турсезону «Магічний Кам'янець», каже директор департаменту гуманітарної політики міської ради Альона Козема, має 10 складових. Серед них – магія гостинності, дитинства, спорту, смаку, світла, таланту, танцю та магія історії. Це дуже велика і клопітка робота. Звичайно, це працювала ціла команда. Ми спочатку створювали концепцію заходу, потім розуміли, які ресурси нам треба підтягувати. І по великому рахунку це робота всього міста. За напрямком «Магія історії» в Кам'янці-Подільському в цьому сезоні новинки. Директор Державного історичного музею-заповідника Олександр Заремба каже, презентували об'єкт «Перша кам'янецька бруківка». Її знайшли, говорить директор заповідника, під час археологічних розкопок у міському сквері. Датоване мощення 1760 роком. Ми знаємо з писемних джерел, що забруковано, покрито кам'яною плиткою площу навколо будинку польського магістрату було в 1760-х роках. Швидше за все, це саме та бруківка, тим більше, що між каміннями були знайдені речі того часу, там гудзики, люльки, монети, це все є в фондах нашого музею зараз. За гроші з міського бюджету об'єкт вирішили облаштувати для огляду туристів. І всі археологічні і історичні пам'ятки, каже директор музею, гості можуть побачити на новому сенсорному путівнику, де є відомості про пам'ятки, їх розташування, а також туристи можуть вибрати готель чи хостел і заклад громадського харчування. Новинкою сезону ставить театральний квест «Легенди міста оживають». Актори Народного аматорського драмтеатру міського будинку культури відтворюють на вулиці легенду про заснування Кам'янця литовськими князями Каріатовичами. В цьому році започаткований такий проект, як «Кам'янець магічний», і ми, можна сказати, вперше робимо саме такі короткі інсценізації. Є, звісно, відвідувачі, які приїхали в місто і дивляться перехожі. У новому туристичному сезоні, каже директор департаменту гуманітарної політики Альона Козема, є й інші новинки, щоб кожен турист знайшов щось для себе. За рік музеї міста відвідує 300 тисяч гостей. А за останні 10 років у Кам'янці побувало 5,5 мільйонів туристів, які взяли участь у понад 20 туристичних проєктах та понад 150 фестивалях. Отож, пане Ігорю, Кам'янець завжди, от і в минулому році міська рада говорила про те, що найбільшу кількість саме іноземних туристів приймає Кам'янець, вони їх фіксують. А я дуже хочу, щоб ви, от у нас є декілька хвилин ефірю, за останні 3 роки, от все ж таки, які головні зміни відбулись, і на сьогодні на карті України, наскільки наша область саме конкурентно спроможна у туристичній галузі? Що стосується принади нашої області туристичної, як ми сказали, потрібні вкладення, потрібні внески. І не завжди їх треба розуміти, як саме грошові внески бюджетів в якісь асоціації. Внесок нашої області і Меджибожа, і Кам'янця-Подільського, і заповідника Самчики, і Шепетівки, і багатьох-багатьох інших наших туристичних таких локацій – це ті, в той внесок, той ресурс, який ми робимо для організації ось таких і подібних подій.
Це є внесок у розвиток подієвого туризму. Тобто, якщо ми візьмемо календар подій, наприклад, на той самий травень, на інший якийсь місяць, у нас надзвичайно насичені завжди програми. Так що навіть екскурсанту, туристу доводиться обирати, куди їхати, або навіть як оптимальніше покласти маршрут, щоб побачити ось це все. Поки що ми говоримо тільки епізодично про туриста закордонного. Зараз нам треба зосередитись на туризмі нашому внутрішньому, тому що саме наші туристи-співвітчизники, екскурсанти-співвітчизники, мандрівники-співвітчизники, вони є тим нашим ресурсом, тими нашими інвесторами, які нам допоможуть підняти, в тому числі економічно, наші туристичні локації, і які самі, будучи носіями реклами, промоції, носіями тих вражень, які вони отримали, і поширюючи їх через соціальні медіа, іншими шляхами, вони є нашими рекламоносіями. Вони саме створюють, наші відвідувачі створюють саме ось цю промоцію Хмельницької області. Цього року всі працюють для нас, і туристичний сезон на Хмельниччині вже вважається офіційно відкритим, отож плануйте свою відпустку. А на сьогодні ми завершуємо наш ефір. Вже завтра о 19:20 знов у цій студії побачимось.